Вітаю, друзі! Сьогоднішнє відео в нас про казанки для приготування їжі від фірми Sea2Summit модель AlphaPot. Це легкі, якісні та практичні казанки, які відрізняються від усіх інших деякими цікавими рішеннями. Виготовлені вони з високоякісного сплаву алюмінію з анодацією. За рахунок особливого сплаву вдалося зменшити товщину стінок, а отже зменшити вагу. При цьому казанки вийшли дуже міцними та довговічними. Дно каструльки зробили більш шероховатим, щоб вона впевненіше стояла на пальнику. Одна з цікавих особливостей даних казанків – це ручка. В закритому положенні вона фіксує кришку, а щоб привести її в бойову готовність, потрібно просто провернути в бік і защелкнути, а також обов'язково зафіксувати блокиратором. Кришка казанка також непроста. По-перше, в неї є декілька отворів для зливання води, а по-друге, з внутрішньої сторони є система, за допомогою якої кришку можна закріпити на стінці казанка. Це зручно, коли немає куди покласти кришку або з якихось причин ви не хочете цього робити. На внутрішній стороні казанка є мірні поділки, що також спрощує життя в деяких випадках. Казанки AlphaPot є у 4 об'ємах. Це 1,2 літри, 1,9, 2,7 і 3,7 літри. Вагу і габарити показано на схемі. До речі, кому цікаво, усі вони чудово вміщуються одна в одну. Посилання на дані казанки ми залишимо під відео. Придбати їх, а також тисячі інших товарів ви зможете в наших магазинах. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі!